Відтепер у Хмельницькому є власний Стоунхендж. Щоправда, на оригінал він не дуже схожий, проте у соцмережах його активно обговорюють. Йдеться про мистецький проект хмельничанина Миколи Журавльова. Перетворити покинуте місце, закинути будівництво на якусь таку цікаву територію, яка може з часом стати місцем для різних побічних арт-проєктів, чи то виставки, чи то літературні читання, чи то, можливо, якісь просто музичні сети, там, або люди можуть прийти сюди просто собі там, не знаю, поміркувати, щось, якось провести гарно час. Ідею Миколи підтримали його друзі та знайомі, тож закупили фарбу, озброїлись пензликами та валиками і взялись перетворювати сірі сваї у яскраві стовпи. Я зателефонував своєму приятелю, коли в мене виникла ця ідея. Ми з ним переговорили, чи це можна робити. І далі поступово почали підтягуватись наші спільні друзі через соцмережі. І десь є приблизно 15 чоловік, які на загал підтримують проєкт коштами і своїм часом. Денис Шалан про хмельницький Стоунхендж дізнався від свого друга. Вирішив долучитись до проєкту. Мені просто друг скинув фотографії. Каже, от така от штука є. Я захотів просто прийти і познімати, бо я знімаю свої блоги, маю свій канал, Шаланчик називається. І так я прийшов, познайомився з Колею, просто прийшов так, я нікого не знав. І мені сподобалось, тому що це цікава така ідея, креативна. Проскурів Стоунгарден – саме таку назву має цей арт-проект, задуманий як місце відпочинку для молоді або ж навіть як локація для концертів. Тут гарна природа, тут гарна така якби локація, тут досить таки цікаво. Є там річечка недалеко, є такі, бачу, якісь дерева є, що це дійсно можна було перетворити в таке місце, куди люди би приходили для якихось творчих різних там вечорів і заходів. І воно знаходиться не так якби зручно, щоб до нього діставатися, тому сюди не приходили би випадкові люди. Сюди приходили конкретно люди, які зацікавлені в тому чи іншому заході. Знайти кам'яний сад у Хмельницькому доволі легко. Орієнтир – це Європа, що біля речового ринку. Віднайти хмельницький Стоунхендж можна й за допомогою Google Maps. Варто просто ввести «Проскурів Стоунгарден». Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.